Легіон проти Капкану. Нагадаю, на всяк випадок, що Легіон на салатовій формі, ну а Капкан, відповідно, в білі. Не найліпший збір сьогодні у легіонерів. У Капкана, як на мене, трохи кращий, але все ж не всі ключові гравці, як на мій погляд, сьогодні є. Але думаю, не в якості Джокера сьогодні у нас Михайло Леніков, перепрошую. А от Едуарда і Назарак із Марука, як наскільки я бачу, сьогодні немає, можливо, трошки. Може, тоді ще потягнути. Пізніше, адже Назар то в заявці є. А ні, от прийшов він все ж на матч, тому, думаю, непроста гра очікує сьогодні на Легіон. Але команда з характером, завжди вони стараються боротися до кінця. І в цьому сезоні у них справи трохи краще пішли, аніж в попередньому. Щоправда, дещо нестабільна у них гра, адже все дуже сильно залежить від збору. І дуже часто він міг би бути кращим, так що певні кадрові проблеми є, певні кадрові голи, та ще і вибули декілька дуже важливих гравців, приміром, то Джередзюк, який вже не приходить. Я думаю, дії Євгена в обороні могли б серйозно допомогти легіонерам. Ну, по ігрі поки нічого не відбувається, більше така боротьба за м'яч йде. Леніков відпасовує на Благодіра, Михайло повертає своєму тесті. Боротьба, зрештою, легіонерам вдається зачепитися за м'яч, щоправда, ненадовго. А тут арбітри ще й фіксують порушення. Ну, слишком активно м'яч. Капкана в цьому. Просто ще раз розіграти це штрафний. Рефері Шульга через центр. Зачепився. Хороша ситуація. Ну і ледве не забувай, перший гол насправді. Легіон дуже гостро виглядало це. Ніхто, щоправда, не замикав. Захарченко назад на Дзядика, і тут арбітр підмічає, що м'яч котився. Гірда на Благодіра. Притримує м'яч Павло через центр, але перший там на м'ячі Снаріч Мамзенко. Дзядик розждалі. Ну що ж, непоганий шанс розганяти атаку. Астахова зміщується. Мені здається, що все ж кутовий має там бути. Согласен, мені теж показалося, що може бути головою. Ну і Шульга, власне, прямує розігрувати цей стандарт. Розстріл через центр і вдається все ж пробити там Астахову. Безпечна контратака від Капкана. Забарився трохи, як на мене, Олєніков тут. Ставка на індивідуальні дії не працює. Захарченко далі на Шульгу. А от простору та для удару немає. Нам було ілі зразу біль, ілі вже времени не хватало. Ну, очень активно старається Легіон в контратаках действовать. Ну, перша така серйозна заявка, але Мамзенко там надійно ближню прикривав, не думаю, що щось би стурбувало Антона в цій ситуації. Дуже далекий заброс. Там, ну тут Богдан не відмовляє собі додати трошки театральності у матчі, як і в попередніх турах, власне. На свої маленькі радості. Астахов, ну тут цепляється режим тарана вимкнув, схоже, але не спрацювало. Да-да-да. Шульга прочитав цю передачу. Михайло одразу вже намагається перейти, наблизитись до воріт, верніше. Жорстко. Ну, схоже, буде відкладено. Кірда притримує Павло м'яч. Ну, таке враження, що поки оці трюки, так би мовити, Олєнікова не зовсім спрацьовує. Ну, поки боротьби багато. Хотят вытащить соперника, но Легіон не ведет дело. Власна скидка, але перший на м'ячі все ж Мамзенко. То он одразу ж кидає на Шургу. Кіта розганяється по флангу, вирішив взяти гру на себе. Чому би ні? Захарченко, Стахов встигає.
Отлично. И снова встигает Артур. Снова у него мяч. Чуть-чуть не хватает. Схопився за голову, розуміє, глибоко в душі, що можна було і краще. Ну да, очень опасный момент был. Так, несколько етапів проходив сильно, да? Ну, в сторону. Так, геть невдало, хлопка. Якщо чесно. Гірда. Зміщується в центральну зону поля на Лєнікова. Прочитав цю передачу Дзядик, бореться, ну, але зачепитись, схоже, не вдасться. Зачепитись не вдасться, але при цьому м'яч там себе зберігає для своєї команди. Так, от схоже, я поспішив, мабуть, з тим, що не ідеальний збір капкану, дуже хороший. Едуард, власне, відкривається і забиває, власне, перший гол. Так, Кірда підключає Олєніка, ну а Едуард вже не схибав. 1-0, капкан виривається вперед. Просить арбітр дотримуватись правил, вийти за центральне коло. Олєнік далі туди кудись на Олєнікова, не спрацьовує цей пас. Да, класний до цього удар вийшовся у Олєніка. Тільки в тюкель попав. Отлично зараз грає пас до самого ігроки Легіона, но тут вже була якраз ошибка. Змирок Назар. Далі на Олєніка. Через центр. Але Шульга перший на м'ячі. Михайло бореться. Ну і зрештою завершиться все тим, що м'яч у Астахова. Ну, дрібний цей пас не завжди продуктивний, що ми, власне, і бачимо. Да. Удається достатньо легко все-таки перехватити, грати на винах, м'яч остається Легіону, але їх атака сильно відлягає. А от так опасно грати. Так, може бути рікошет. Уже и не вал, это в свои ворота. Это будет заброс на дачу. Назар Казмирок знаходиться ж передачу. Що, майже вдалося зачепитися там. Олєнікову. Ну і що, спровокував ще навіть на порушення? Не знаю, там, скоріше всього, оба нарушали правила, вопрос в якому порядку. Ну, так трошки вдалося, потрошки, але переломити власне хід поєдинку капкану і захопити ініціативу. Ну, Легіон поки після вдалих стартових хвилин не може оговтатися після пропущеного. Але тут передача Легіону, виход 3-1, 3-1 надо спокійно розігрувати. Ну і здавалося все, що треба, але якось ну, не сподівався. Ісполнення підвело, тобто задумка правильна, да. Треба було розіграти треугольник, але... Таке враження, що Шульга не сподівався, що передача від Зайцева пройде. Знову Гайрин з м'ячем, продовжує далі, хороший пас. Чисто технічно от Легіону зараз не виходить виконувати. В принципі, достатньо несложних моментах. Могли зараз зрівняти счет, було намного веселіше. Назар Казмирук з м'ячем розганяється, продовжує далі на Кірду. Голос ледве не помиляється, але зберіг м'яч. Леніков вдається пробратися. Ну, але зберегти м'яч для себе вже. Астахов через центр. Ризиковано, і Едуард перехоплює без особливих проблем для себе. Ну і що, і заледве не забуває ще один м'яч. Приємне зіткнення. Враження трошки там навіть бруднувато діє Едуард, але в будь-якому разі гра вже зовсім інша. Як довго там м'яч прямо на лінії оставався, в итоге він остається у капкана. Назар Казмирук притримує. Чи хороший пас, але Мамзенко та все прочитав.
хорошая разрезная передача, но тут надо все-таки остановить, скидывать. Ну чому би ні? Вбитих же там незручно було б Захарченко. Тому доводилося зупинятися. Да, притримав м'яч, нав'язав йому боротьбу Астахов. Але м'яч залишається у Павла. Далі на Романа Казмирука, той зовсім незграбно. Зайцев в центрі поля з м'ячем. Дається пробитися, ще й удар, але ну, не дуже небезпечний для Богдана, будемо відвертими. Да, ну, кстати, чесно говоря, я із плюсов, як говориться, для Легіона, можу відмітити, що провалу в обороні у Пухана вистачає. Дуже багато свободних зон залишається, свободних ігроків, обрізки. Тобто шанси забити є. Достатньо немає. Красиво грає, навіть. Створ ворот попадає приємно. Чуть-чуть подальше стали встречать соперника. Комич. Притримує, вдається пробратися навіть трохи далі. Зберігає м'яч. Хороша передача. На Романа Казмирука удар, але Мамзенко блокує. Назар Казмирук шукає, як далі розвивати цю атаку. Зрештою, знайшов передачу на Едуарда, скидка, але Шульга перший на м'ячі. Ну, так опасно, можна ще заіграти. Ну, по-моєму, кстати, випустив це очередною головою. Ну, занадто довго. Діло времени, да. Мамзенко вкидає далеко вперед. Тут не дуже уверена, що приграв до Богдан. На Богдана. Богдана Кузьмирюка. Возвращает на Олейника, но не умеет. Не отбирают, так и мяч остается у Капкана. Ну вот сейчас много перемещаются в штрафной площадке и вообще на территории Легиона капкановца, но не получается это все-таки привести к какому-то острому моменту. Ну вот только под конец получается удар и угловой. Давит, давит. Еще один угловой. Ну, шукають ще один свій м'яч капканівці, але поки шансів було не так багато, але вони є, і треба ними старатися користатися. Богдан досить холоднокровно там діє. Мені кажеться, зря тільки що кричали «давай, давай, давай», це така потрачена сила, і м'яч там було. Хомич зачепився за м'яч, втримує. Зараз Казмирука, то я одразу ж далі. Красиво, передача. Ну, да, да, дальше Олейника. Ще одна попытка найти точную передачу, но в этот раз не получается. Закидай далеко вперед Мамзенко, але... Дальний удар головой. Виглядало це не дуже переконливо, чесно кажучи. Я б даже сказав, безперспективно. Штаков. А вот это перспективней. Помиляється, але Богдан дуже вчасно скорочує відстань між собою і Астаховим. І не дозволяє забити. Що? Простріл низом. Зайцев залишається з м'ячем. Удар. Вдається капкану відбитися. Штаков перший на підборі. Прокидає вперед. Ну, встигнути буде важко. Але психологічний тиск спрацьовує. І Мамзенко просто на вину зграє. Шульга через центр. Шевченко. Астахов, перепрошую, притримав. Удар. Вдається Богдану перевести гру на кутовий. Ну, дає, як говориться, поработати голкіперу. Накатить на вратаря. Thank you.
Ну вот при том, что перемещений достаточно много, особенно от Паркана и все, но тут не поднимал глаза, к сожалению, чтобы посмотреть, где, где-то его сокомандники, а их рядом не было. Штрафной их тоже не было. Назар Козьмирук притримує м'яч, вперед, Дзядик просто в останню мить знімає. Заледве чи не з ноги у Хомича м'яч. Дуже небезпечний момент, насправді, якби дійшов до Артема. Круглий, тому ми могли побачити і навіть і гол. Назар Козьмирук з м'ячем притримує. Олені, критий. Ну, ой, не Олені, Роман Казмирук далі. Ну, це занадто авантюрно. І одразу ж Легіон намагається цим скористатися. Шитаков відпрацьовує. Казмирук прийшов взяти гру не сюди, але не вийшло. Фіксується нарушення Казмирука. Не вдається там Захарченко зачепитися. Ну, я то розраховував на більш багатий на голий тайм, якщо чесно. Здавалося б, будь-які команди порубляють атакувальні дії, а тут якось так. Да, какая-то такая вязкая, ну і, скажем, не особо зрелищна гра пока. Так, не класний простріл, але щось таке підчищає. Ну і справді, Легіон так закрився і робить це, аби не давати капкану забивати. Да, нужен просто перший гол і. Игра пойдет. Я думаю, мы тогда увидим с вами несколько голов, не только один. В общем, нужно, чтобы кто-то забил. И вот сейчас отличный шанс. Боже, боже, как же это обидно. Ну и Зайцев не влучает по воротах, на справе. Да, в прямом смысле не попадает в ворота, когда было... Ну, прям стопроцентный шанс, согласен с тобой. Харченко притримав м'яч на шульгоду і пробиває, але влучає прямо в Богдана. Знову момент хороший забивати у легіонерів. Ну, насправді, не забиваєш ти, забивають тобі, так що можна чекати зараз на останніх хвилинах і другий м'яч капкану. Ну, будемо чекати, тому що гол, ну, хоча, в принципі, важніше, як помню, щоб іменно второй, ой, як вони махають ногами, це опасно, іноді. Як можна... кого-то и повредить. Ну, Назар, кажем, мы убили мяча. Скорее всего, бить будет, я думаю, да? Ну, не совсем то, что треба, м'яко кажучи. Мамзенко не подумал певний час и решил не ризиковать. Дзядик вдається пробратись. Убирает. Пройти двоих, обрезается, если мяч подскальзывается, мяч опять возвращается к региону. Помощь перехватывает. Ну, вырешил сам пробираться, но не совсем добре это спрацювало. Как-то резко так оживилась игра на короткий период времени. Можно пробовать было пробить даже передачу. Выход 2 в 3 уже даже. Как-то непонятно, боком пытался принимать мяч. Захарченко. Дається Назару пробратися і далі. Простріл. Мамзенко. Молодець. Підчищає, по суті. Вирішив на виду зіграти. Ну чому би ні? М'яч у Легіона. Треба розганяти свою контратаку. Притримує м'яч Захарченко. Знайшов передачу, і начебто непогано, але як вчасно то повертається. Зараз м'яч прокатився мимо трьох футболістів капкана в центрі поля, ніхто не зацепився. А це ж, по-моєму, було за пределами штрафної. Ну, десь там на межі, насправді. Мені кажеться, за. Ну. І жовту картку отримує Олєнік. Я тільки трошки не зрозумів, за що саме. Олєнік, точно, так. Да. І ще й Богдан. Теж. А, оба, так? Да? Та, Олєнік, я так розумію, за якусь спортивну поведінку на
в лаві запасних, на лінії точніше. Ну, це стандарт, хороший шанс з розмочити зі свого боку рахунок Легіону, насправді. Ілі, судя по тому, скільки ігроків в стінки, як можна ударити, розмочити ігроків Легіону. Ну, ні, удар, наоборот, дуже слабенький. Надіжду на те, що, я так понимаю, хтось підпригне, або як це було. А от і хороший простріл. Ну що, гра оживилась. Під кінець першого тайма. А, намажився. Не попаде. Подивився на час капітан капкану і вирішив. Я зрозумів, не буду далеко вибрати, хоча нам... Чергове порушення, ну навряд ми вже побачимо десятиметровий. Да, точно не увидим, потому что сейчас будет просто. Хотя, если они будут активно попадать в руки, специально, если будут специально проводить руками, то возможно. Но это, наверное, единственный шанс. А так нет времени уже для розыгрыша, надо просто пробивать. Удар влучає в стінку. Перерва 1-0, мінімальна перевага капкана.